На момент зйомки будівельників на території не було. Олег Кондратюк мешкає у будинку на Потьомкінській, 61. Каже, споруда стара і може не витримати будівельних робіт на такій близькій відстані. Розрушені будуть будинки в будь-якому потрясінні, яке тут зайде, велика техніка. Тут кран працював, долбили тими молотками відбойними. Всі дома тряслись і все трясеться. Пиляка стоїть, все. Робіть так, щоб у вас було по закону. Етажність соблюдайте вдома. Це раз. По-друге, який же котлован тут може бути? Тут катакомби. Їде трамвай, дом трясеться. Заходить велика техніка, дом трясеться. Юрист житлово-будівельного кооперативу «Потьомкінська, 61» Максим Красюк телефоном розповів нашим кореспондентам, що компанія має усі дозвільні документи. Зараз чекають висновки експертиз, чи справді будівельні роботи можуть призвести до руйнації сусідніх будинків. Це проводиться експертиза з цією метою, що люди переживали, ми взяли на себе відповідальність документально підтвердити той факт, що ми готові нести відповідальність, не дивлячись на те, що вона передбачена цивільним кодексом, якщо нам будуть завдано, що спрощить процедуру, скажімо так, доведення таких фактів. Тому що та форма будівництва, яка там пропонується, вона жодним чином не може завдати ніякої шкоди. Оточуючим, там буде робитися підземний забор із сваю по периметру будівництва, тобто, щоб в свою чергу в повному обсязі усунуть можливості впливу якоїсь подвижки ґрунтів. Акцію влаштували біля будинку, після чого попрямували до поліції. Тут до учасників акції вийшов заступник начальника головного управління Нацполіції Андрій Третьяк. Пообіцяв розібратися у ситуації та призначив зустріч на 15:00. Мені треба час для того, щоб... Мені треба час, найкоротше час, хоча б годину-дві для того, щоб зрозуміти, що відбувається в реальності. Є забудовник, є жителі. Забудовник каже, що у нього все добре, а у жителів проблема, правильно я розумію. Тому для того, щоб зробити усі правильні слідчі дії, не порушити ні права жителів, ні забудовника, ми повинні розібратися. Тим часом в управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю нашим кореспондентам повідомили, що будівництво багатоповерхівки на Потьомкінській, 61, законне. У житлово-будівельного кооперативу є усі дозволи на будівництво від 19 грудня 2019 року, а роботи проводяться на праві приватної власності. Для отримання дозволу було потрібно отримати містобудівні умови, це вихідні дані. В містобудівних умовах зазначено, що замовник повинен погодити проєкт з культурною спадщиною. Дійсне погодження з замовником було отримано. Проєкт пройшов комплексну експертизу. Експерт сказав, що всі норми в проєкті передбачені, відповідають вимогам будівельним нормам, пожежної безпеки, тобто будівництво має бути. О 15:00 учасники акції зустрілися з правоохоронцями біля центрального відділу поліції. Олег Кондратюк написав заяву. З громадянами, які приходили на мітинг, були проведені бесіди, на даний час будуть проводитися з ними слідчі дії. Які там саме слідчі дії будуть проводитися і їхні результати, поки на даний момент ми не можемо сказати, так як є це таємниця досудового розслідування. Тобто люди, які учасники, свідки, всі вони будуть опитані, всім діям буде надана правова оцінка, будуть вивчені всі документи, хто діяв, в якому руслі, і також цьому буде надана правова оцінка. За словами мешканця будинку на Потьомкінській, 61 Олега Кондратюка, якщо будівництво не припиниться, діятимуть рішуче. Людям створено злочинними умовами пошкодження квартир. Люди вийдуть і зроблять ті злочини, які будуть ліквідовані, якщо незаконна діяльність. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.